Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. У прямому ефірі програма «Тема дня». Сьогодні будемо говорити про те, як відключитися від центрального опалення. Мешканці будинків Тернополя, у яких 50% квартир відключені від централізованого опалення, можуть вже подавати заяви на встановлення у своїх помешканнях індивідуального опалення. Відповідний дозвіл надає наказ, який оприлюднило Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Які ще умови відключення від центрального опалення? Дивимося у сюжеті. Тернополянка Оксана Лешків розповідає, хоче встановити у квартирі індивідуальне опалення. Ми раніше зверталися кілька років тому, нам сказали, що немає дозволів і не можуть нам дозволити індивідуальне опалення. Зараз я наскільки взнавала, що треба, щоб більшість квартир вже були з індивідуальним опаленням, тоді ви можете поставити і собі індивідуальне опалення. Оскільки на нашому стояку всього 3 квартири, а є набагато більше, значить нам це взагалі не світить. У будинку, де мешкає тернополянин Ігор Мендик, індивідуальне опалення мають лише 2 квартири. На нашому будинку, наприклад, 8 квартир, у нас він 2-поверховий. З них всього 2 квартири мають індивідуальне опалення. В інших квартирах 3 стареньких людей, які не зможуть встановити опалення. У нас 4, по-моєму, то хочуть, але, напевно, не дозволять. За яких умов можна буде встановити індивідуальне опалення, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Потрібно, щоб всі тернополяни розуміли, що введено певні обмеження. Переводити на індивідуальне опалення будинки можна лише до 1 вересня. Можливість переводити квартири індивідуального опалення можна лише до 1 жовтня. Тобто наказ прийнятий таким чином, що його можна виконувати, починаючи з нового опалювального періоду. Тому зараз ми створили комісію для того, щоб дати можливість людям вже подавати свої заяви і звернення. Заяви можуть бути подані в будь-якому вигляді довільної форми. Всі заяви подаються в Центр надання адміністративних послуг. Вони зразу всі спрямовуватись на комісію. Далі комісія буде розглядати, якщо дана заява, даний мешканець попадає в перелік тих будинків, де є понад 50%, буде надаватися дозвіл і буде допомагати це опалення встановлювати. За словами керівника міського управління житлово-комунального господарства Олега Соколовського, газові котли в квартирах можна встановлювати тільки не вище 3-го поверху. Якщо будинок 5-поверховий, незважаючи на те, що там вже є газові котли, тому що попередній закон цього не передбачав, комісія не може дати дозвіл на газовий котел, а може дати на електричний або інший вид. Тому людина повинна порахувати, чи їй вигідно встановлення таких елементів. Також Олег Соколовський розповів, що потрібно, аби будинок відключили від системи централізованого теплопостачання. Якщо це будинок, він повинен, мешканці мають там зробити збори і звернутися в міську раду, не міську раду, а в комісію, проект за свої кошти, відключити за свої кошти, повністю всі витрати за свої кошти, і тоді тільки можна говорити про відключення. Але, щоб було надано дозвіл та відключення, даний будинок повинен бути в схемі теплопостачання, яка прийнята на сесії міської ради. Також, за словами міського голови Тернополя Сергія Надала, в міській раді мають створити комісію, яка буде розглядати звернення громадян. І сьогодні відбулося перше засідання такої комісії. Який механізм відключення? Запитаємо наших спікерів. Поруч зі мною Сергій Лупак, голова громадської організації Рада голів ОСББ. Доброго вечора. Вітаю. Та Дмитро Пастернак, начальник управління житлово-комунального господарства та енергозбереження Тернопільської обласної державної адміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Власне, давайте поговоримо про те, що є два механізми. Так, є ті, хто має 50 і більше відсотків квартир в будинку відключені від центрального опалення, і ті, хто не має. Але претендувати на індивідуальне опалення можуть і одні, і інші. Правильно? Так. Абсолютно вірно. Треба звертати увагу на два шляхи відключення від центрального опалення. Один шлях, коли приймається рішення колективно цілий будинок. І другий шлях, коли мають право відключатися від центрального опалення або від гарячого водопостачання люди, власники квартир індивідуально. Перший випадок стосується тоді, коли в будинку менше 50% квартир мають індивідуальне опалення, а другий випадок стосується тих, коли більше 50 або більше відсотків
квартир вже мають індивідуальне опалення. А цей другий випадок будемо іменувати навіть в нашій передачі. Давайте назад зеленим коридором. Добре? Тобто він простіше буде нам. Він насправді є простішим, так? Тому так, що там треба збирати збори, підписи, всім радитися, приймати рішення. Має бути 75% тих, хто за. Ну і в принципі він дещо складніший. Якщо у нас буде час, ми його потім обговоримо. Але те, що зараз найбільше на часі, це ті будинки, які вже мають більше ніж 50% мешканців, які відключилися. Як знати, чи у вас в будинку є більше ніж 50, чи немає більше ніж 50, як це перевірити? Сергію. Ну, хочу сказати телеглядачам, що може кожен ознайомитися на сайті як Тернопільської міської ради, так само на сайті Тернопіль міськтеплокомунеро. Значить, є два списки. Перший список є із споживачами центрального опалення та гарячого водопостачання. Другий список, який на даний момент включає 56 багатоквартирних будинків, це ті будинки, де більше половини вже має своє опалення. Ну, це список уточнюється станом на, та я сказав на початку, 56 будинків, але ще є біля 10 будинків, де рівно 50%. Але зараз буде даватися запит в управляючій компанії, НОЖЕКи і ОСББ, щоб уточнити кількість квартир в будинку, бо від того залежить процентний співвідносин. Бо є випадки різні, коли квартири були об'єднані, коли квартири за рішенням суду були пополам розділені. От на це треба буде звертати увагу. Тобто, крім 56 будинків, буде ще, можливо, 10, ну і більше. Цих 56 будинків вже є на сайті Тернопільської міської ради. В нас є відеоінформація. Давайте подивимося. Якщо буде час, то, можливо, хто ще не бачив на сайті, може зловити свій будинок. Якщо ви побачите свою адресу, прошу цю відеоінформацію показати, то це означає, що мешканці цих будинків можуть подавати заяву до комісії, яка вже створена. І індивідуально квартири, уточнюємо тут, індивідуально. Тобто не треба збирати збори, не треба організовуватися, приймати рішення і подавати тоді колективно, щоб будинок відключати. Ми бачимо ці вулиці, власне, так, і є різні випадки. Є там, де ми бачимо навіть 89, чи 90, чи навіть ще більше відсотків вже є відключені від центрального опалення. То комісія в першу чергу буде розглядати ці будинки, чи, в принципі, за результатами звернення? Що хочу сказати, сьогодні було попереднє засідання комісії, де напрацювали певний план, а також буде розроблений методика для співвласників, як вони мають діяти, послідовність. Бо різні випадки, хтось подає один перелік документів, хтось інший перелік документів подає. Але першочергово, щоб звернутися, треба звернутися це надання адміністративних послуг на Островського 6, долучити заяву до вільної форми, вказавши причину від'єднання від системи центрального опалення і яке ви хочете встановити опалення. До заяви долучається копія паспорта, а також документ, який підтверджує право власності на це помешкання. Якщо в свідоцтві на право власності, чи витязі, чи інший документ, який засвідчує право власності на нерухоме майно, є 2-3 співвласника, значить має бути заява від 3-3 співвласників. Бо трапляються випадки, коли, наприклад, чоловік із жінкою, жінка хоче встановити своє опалення, але чоловік не хоче встановити. От в даному випадку, поки не дійдуть до спільного рішення, комісія не прийме і не буде розглядати їхнє звернення. Найближче засідання, яке буде відбуватися з співвласниками, які попали в список, оце, як ви кажете, зелений коридор, тих 56 будинків, буде орієнтовно десь через тиждень. Тобто ви будете запрошувати кожного співвласника людей? Буде повідомлено телефонним зв'язком, і він буде запрошений на комісію. Хочу додати і нагадати нашим глядачам, що ми працюємо наживо, номер студії 098-49-27-499. Ви можете бачити його на своїх екранах. Мені підказували, що в нас був телефонний дзвінок, якщо ви ще на зв'язку. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Так, будь ласка, запитуйте. Я сьогодні ходила написати заяву. І мені відмовили. Бо я власник. І в мене діти, двоє дітей, вони вже жонаті. І в мене не приписані, виписані, живуть зовсім окремо. Чому не прийняли заяви? Діти не в проті. Дякую вам за запитання, якщо зрозуміло все. Я думаю, тут причина в тому, що квартира поділена між власниками. Якщо діти виписані, це не означає, що вони не мають частки власності цієї квартири. І, напевне, цей випадок наш слухач
не договорив причину відмови. Бо такі причини дуже часто зараз зустрічаються, коли приходить людина з правом власності, і там видно, що він є власник, і ще його діти, і чоловік в тому числі, то відповідно до порядку, а це загальна частина цього порядку, вказується, що питання подачі заяв, розгляду, вони також врегульовані в тій частині, яка не передбачена в порядку, кодексом, цивільним кодексом. А в нас цивільний кодекс говорить про те, що коли стосується питання прийняття рішень по об'єкту власності, приймається не одним членом, який є співвласником, а приймається всіма. Це стосується так само і переписання автомобіля, це стосується, до прикладу, там отримання іншого документу, що стосується об'єкта власності. Тому в цьому випадку цілком природно і це логічно. Тобто треба зібрати ще заяви від інших співвласників? Можна отримати заяви, що вони написали. Хоча б, якщо ми говоримо про питання подачі заяв, то ті власники мали б прийти подати самі заяви, якщо йти в процедуру. А можна йти іншим шляхом, коли співвласники через довіреність уповноважить особу прийняти Зумію. Це рішення. Тобто якщо їх немає і немає можливості, телефонуйте, якщо у вас є запитання, то ми радо відповімо на них. Пане Сергію, скільки вже сьогодні звернень надійшло до цієї комісії? І, власне, з того, що ви бачите, так, скільки з них можуть бути справді втілені в життя і таке реалізоване індивідуальне опалення в цих квартирах? Що хочу сказати, що пішов ажіотаж. Дуже великий по місті Тернополі пішов ажіотаж, що можна встановлювати індивідуальне опалення. Але скільки вже було ефірів, як по нашому телеканалі, так і по інших телеканалах, і було розказано, що мають право писати, ну і має право на індивідуальне опалення виключно ті співвласники, де більше половини вже будинку від'єднано. А в нас така ситуація, що пишуть заяви всі. На даний момент вже майже 1800 є заяв від співвласників, що хочуть мати своє опалення. Але реальних співвласників, які підпадають під цей зелений коридор, є біля 100. Тобто всім іншим заявникам прийде проста відмова через те, що їхнього будинку немає в списку і їхній будинок не підпадає цю норму. То в мене звернення до глядачів: не йдіть в СНАП, не пишіть звернення, не тратьте кошти, витратите кошти на проїзд, витратите кошти на копії, на це все. Каже, і вам просто прийде відмова, бо ваш будинок не підпадає під цю норму закону. Можливо, з часом депутати Верховної Ради внесуть зміни, житловий кодекс внесуть зміни, інший наказ, каже, і можливо, щось поміняється. Ну, станом на даний момент є така ситуація. Давайте почуємо ще один телефонний дзвінок. Але доброго вечора. Добрий вечір, я вже дзвонила. Що в мене двоє дітей співвласники. Вони живуть за границею. Так. Віце, в вашому випадку потрібно діяти яким чином? Вашим дітям треба звернутися в наше консульство за кордоном. Вони там оформлять довіреність. Зрозуміло, що ця довіреність буде дорогою за кордоном оформлення. Цю довіреність передають вам, і ви з цією довіреністю маєте право йти і подавати заявку. Ця довіреність, я кажу, з початкою консула нашого буде підтверджувати, що ваші діти уповноважили вас приймати рішення. Уявіть собі ситуацію, коли діти за кордоном заробляють кошти, а хтось із батьків в Україні займається, я кажу, соціально некорисний елемент. Зловживає алкоголем і вирішив прийти, не спитавши дітей, написати від їхньої імені заяву. Діти кажуть, ми не давали дозволу, і законодавство буде на їхній стороні, тому що є порядок і треба дотримуватися універсальних випадків. Тому в такому випадку, який ви озвучите, це тільки процедура, коли ваші діти не мають можливості повернутися в Україну, треба йти в консульство, оформляти довіреність і передавати вам в нову країну. Я вам дуже дякую. Ми зараз є ще додати. Ще в мене коментар. І ще просив би даної жіночки перевірити, чий будинок входить в цей список. Можливо, знаєте, потратять діти кошти на консульство, на це все, а він не підпадає. І просто витрати. Ну, знову ж таки, є перелік на сайті, а тут, наприклад, якщо є 51, 50, дещо може бути суперечливо, так? Можливо, у когось там 49, таке інше. Тобто, чи буде додаткова перевірка, чи це вже остаточні списки? Коли буде це остаточно? Доповню, це не остаточні списки. Будинки, де від 45 до 55% ще будуть уточнюватися. Тобто, це такий коридор для того, щоб взяти інформацію від, та, як я сказав, від управляючої компанії, від ОСББ, по кількості квартир перевірити. Бо є, можливо, всяке буває в житті, випадки різні бувають. Давайте ще один дзвінок, послухаємо. Доброго вечора. Алло. Добрий вечір. Будь ласка, запитуйте. Скажіть, будь ласка, таке запитання. 6 співвласників.
Я з чоловіком розлучена 18 років, але він співвласник 1/6. Я його не можу знайти нігде. Як я всі дозвіл даю на проведення ідеально, а ми зрозуміли. Аналогічна відповідь при всій нелогічності даній ситуації, тобто ви не можете знайти, але якщо в цій процедурі проблема в чоловіку і ніхто не знає, де він знаходиться, ви повинні були вже давно почати процедуру визнання чоловіка безвісно відсутнім, розумієте? І потім після 3 років, якщо не помиляюся, згідно законодавства, суд приймає рішення про те, що він його визнають в такому статусі. І ви маєте можливість тоді виконувати процедури от навіть по відключенню від центрального опалення. Але тут треба витримати було цю процедуру. Ну, ми зараз говоримо лише про тернополян, але також є ще кілька міст в нашій області, де також є центральне теплопостачання для житлового фонду. Що з цими будинками, чи там також йде мова про те, що можливість відключення, там до кого звертатися в цьому випадку, які там комісії створені? Так, в області така ж ситуація існує, але там значно інші цифри на шальки терезів. В області практично, якщо брати будинок багатоквартирний, то в ньому близько 90%, 95% люди вже мають індивідуальне опалення. І залишились тільки декілька квартир в поодиноких будинках, де люди користуються центральним опаленням. Зрозуміло, такий випадок абсолютно для теплопостачальної організації є економічно новий, тому що всі ті втрати, які проходять по будинку, по доставленню теплової енергії, вони будуть лягати на вантаження на тих мешканців, які залишилися в ньому. Але, тут треба заголосити, це не обов'язок, змусити не можемо ми споживача. Це наголошується і в законі, що це є виключне право споживача, а не обов'язок. І навіть якщо залишиться в будинку один споживач, який скаже, я хочу користуватися тепловою енергією від центрального теплопостачання, то в такому випадку ніхто його не зможе заставити відключитися. Тут тільки буде просто економіка спонукати до того, щоб він приймав таке рішення. Так, тому, ну, можливо, що може міська рада прийняти рішення допомогти з встановленням індивідуального опалення, щоб не витрачати величезні кошти на утримання комунального підприємства «Теплокомуненерго». Але які це, власне, міста? Тобто Чортків, ще які? Абсолютно. Чортків, Бережани, Кременець є, якщо не помиляюсь, Шумську. Ну, тут треба уточняти, але точно є такі. В області є такі міста. Процедура для них аналогічна. Там також органи місцевого самоврядування повинні створити комісії, які повинні входити особи за посадою, які вказані в додатку до цього порядку. Знову ж таки, повинні бути процедура подачі заяви, зразу попадає на комісію, в межах місяця часу повинна комісія розглянути і приймати відповідно рішення або давати рекомендації. Будь ласка, виведіть нам ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Алло. Так, доброго вечора, запитуйте. Алло, добрий вечір. Мене цікавить таке питання. Зараз, наскільки я розумію, дають дозвіл на ідеальне опалення згідно певного наказу. Якщо це так, то що саме пише в цьому наказі роз'яснення індивідуального опалення як окремі стоячі об'єкти? Але тоді скажіть мені, будь ласка, чи є квартира окремо стоячим об'єктом, якщо опиратися на цей наказ? Дивіться, окремо стоячий об'єкт – це така термінологія, яку я не зустрічав ні в законодавстві, ні в цьому порядку. Дійсно, ви правильно наголосили, що цей порядок прийнятий наказом, і цей наказ має статус нормативно-правового акта, тому що він прийнятий центральним органом виконавчої влади і зареєстрований в Мін'юсті. Він розповсюджується на розширене коло споживачів, які користуються цією тепловою енергією. У вашому випадку ви маєте на увазі, уточніть, будь ласка, що саме, квартиру, будинок багатоквартирний? Бачите, оце, власне, в загальних умовах цього порядку, в першому пункті, є таке визначення, як індивідуальне опалення. І в тому індивідуальне опалення зазначається, що мається дозвіл встановлення на індивідуальне опалення об'єкт, будинок, квартира і в дужках об'єкт, окремо стоячі, як вони, я вже не пам'ятаю, то достеменно, як воно там вже звучить. Ось, але наскільки я розумію, квартира не є
окремим об'єктом у багатоповерховому будинку. Власне, тобто ви намагаєтесь піддати сумніву цей наказ і про те, що доцільність... Ні, я не піддаю сумніву наказ, просто я піддаю сумніву, власне, не наказ, а трактування цього наказу і порядку певними особами. Я не розумію, чи вони насправді не розуміють і не читали цього наказу, чи, можливо, з якоїсь причини вводять людей в оману, чи, можливо, просто хочуть зараз на даний час зробити собі піар. Дякую. Ми вас почули. Якщо є що прокоментувати... Я доповню телеглядача. Дивіться, є наказ. Він складається з двох частин. Перша частина вказана про багатоквартирний будинок. Ви, можливо, маєте окремо об'єкт про багатоквартирний будинок, що можна в цілому від'єднати. Друга частина вказана про індивідуальних споживачів. От ви, напевно, прочитали виключно першу частину, яка стосується цілого багатоквартирного об'єкта, як окремо стоячого, я думаю, так. Вибачте, там є три частини. Перша частина... Ми вам дуже дякуємо, але в нас дуже мало ефірного часу. Якщо ви будете мати можливість зателефонувати до нас після ефіру, і з вами наші спікери поспілкуються, ми вияснимо, в чому справа, тому що в нас буквально кілька хвилин до завершення, ми ще головні тези не проговорили. Дякую вам дуже. Власне, що далі? Після цього, як ці заяви ви отримали, ви маєте, розглянули, далі ви кличете цих людей і з ними розмовляєте, вирішуєте якісь питання, які документи вони далі мають готувати? Значить, комісія носить виключно рекомендаційний характер. Коли заява потрапляє на комісію і будинок є в переліку, значить викликають цього власника чи представника власника, значить розглядається звернення, дається рекомендація, тоді вона повинна звернутися до проєктній організації ліцензійній і вже по порядку готувати проєктну документацію. Є на ринку дуже багато проєктних організацій. Зараз уточнюється питання щодо газу, бо є нові державні будівельні норми, які вступили цього року в силу щодо встановлення газу виключно до вищих третього поверху не можна, знаєте, але це зайдуть по цьому питанню роз'яснення. І коли людина виготовить цю документацію, вона звертається до організації, яка вправі її відключити, або в тепломережі, щоб їх відключили, звертається там від 15 до 30 днів вона по повідомлення, і тоді відключає. Але теж ми сьогодні обговорювали, і є теж невеличкий нюанс, хто провірить в кінці, чи людина поставила уже це своє індивідуальне опалення, щоб не було моменті, коли людина від'єдналася, а не встановила. Тоді виходить, що буде людина обігрівати своє помешкання з сусідами, з сусідніми стояками, які проходять. Але треба не забувати, що згідно методики, з травня цього року, що наступить, кожен буде платити за транзитні стояки, які проходять по його помешканню, за точки. Бо є на ситуація, коли співвласники від'єднали центральне опалення, а лишили собі гаряче водопостачання. І тому така кількість багатоквартирних будинків значно зменшена, бо через те, що сумується разом як споживачів з опаленням, так і гарячим водопостачанням. Тобто тому... насправді індивідуального опалення ще менше? Це так. Включили разом ще гарячу так, воду? Так, гарячим водопостачанням. Тобто людина написала заяву, але вона законодавчо не відмовилася від гарячого водопостачання. В неї просто лічильник оплубований. Завтра людина може написати заяву, що вона хоче мати далі гаряче водопостачання. Тобто вона є абонентом Тернополь міськтеплокомуненерго, в даному випадку по Тернополю. Ну, власне, ми звернулися ще щодо безпеки з газопостачання до фахівців управління Держпраці. Давайте почуємо коментар. На що б я особливо хотів би звернути увагу, бо багато із дзвінків і питань задають про індивідуальне опалення встановлюють. Це все стосується... В основному якраз тих, що і використовують індивідуальне опалення, а також всі і приватні будинки, які використовують газ, бо зараз опалювальний сезон, і люди, щоб зберегти тепло, прибігають, такі методи застосовують, які неможливо, не потрібно застосовувати, щоб там комфортно було в кімнаті чи в квартирі підігріватися. Користуйтесь послугами виключно спеціалізованих підприємств, що мають відповідні дозволи на виконання робіт з монтажу і проектування і встановлення газового обладнання.
Категорично забороняється самовільне встановлення, заміна або переміщення газових приладів. Чи то є новий будинок, чи то приватний будинок, категорично забороняється, тільки повинна то виконувати спеціалізована організація, яка має відповідні дозволи і навчений персонал. Ми зараз відкоментуємо цей коментар, але мені підказують, чи є ще один телефонний дзвінок. Давайте його приймемо. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Я теж по тому питанню індивідуального опалення. Я живу на Лучаківського, 7, і от хочу теж вставити опалення. Так. І як це зробити, але 50 плюсів з опаленням. Дякуємо вам за дзвінок. Я бачу, що в мене є цей перелік. Ви не маєте собою, так? Є Лучаківського 11 та Лучаківського 2. Можливо, в мене старий перелік, тому немає ще Лучаківського 7. Тобто це може бути, що у вас немає цьому переліку. Ви дивилися, так? Якщо немає. Якщо немає у вас цьому переліку, то у вас єдиний шлях, це перший, про який ми говорили, треба збирати збори співвласників будинку, тобто ті, хто проживають в цьому будинку, власники квартир. І на цих зборах ви повинні прийняти рішення, чи приймає відповідно до закону співвласники рішення про те, що хочуть весь будинок відключити. Якщо вони це приймають, відповідно оформляють протокол, в протоколі вказують, кого вони уповноважують іти в ЦНАП, писати заяву, подавати заяву. Це повинно бути чітко відображено в протоколі. І в такому випадку тоді ви йдете по процедурі, коли розглядають відключення вашого будинку від центрального опалення. Але якщо говорити про дальший хід, то цей будинок можливо буде відключити від центрального опалення, якщо він передбачений в схемі теплопостачання. Ну, власне, це інший механізм. Я думаю, що ми ще організуємо не одну передачу щодо цього іншого механізму, але, власне, можливо, ще наші додзвонювачі варто моніторити. Якщо цей перелік уточнюється, то на сайті Тропільської міської ради, якщо ваш будинок Лучаківського 7 з'явиться, там, значить, ви можете тоді подавати заяву і йти за цією процедурою, за цим коридором зеленим, як ми його називаємо, і набагато простіше. Ми говорили про те, що електричні котли, трьохповерхові будинки, що це таке? Тобто, взагалі, чи мають право ці люди, які живуть в дев'ятиповерхівці, зараз сподіватися на те, що вони поставлять себе вдома газовий котел? Дивіться, от якщо йти по зеленому коридору, людина може отримати можливість відключитися від центрального опалення, але після цього в неї буде дилема, чи зможе вона забезпечити себе тепловою енергією іншим видом, тобто індивідуальним. Тобто це є в нас які варіанти? Або газовий котел, або електроопалення, або твердопаливне котел, який в багатоквартирному будинку не реально, так? Ми залишаємося тільки на двох видах: газовий котел, електроопалення. Є в нас новий ДБН, який діє вже приблизно рік часу, який говорить, і це, до речі, це спостерігається в Європейському Союзі, не може бути газопостачання в багатоквартирному будинку, який має більше, ніж 3 поверха. Ми це точно зустрічали до цього, але не звертали увагу, але стосувалося будинків, які мають більше, ніж 9 поверхів. Більше, ніж 9 поверхів до цього часу було як? Що всі користувалися тільки електричною енергією. Газового постачання там не було. В даному випадку, якщо будинок у нас в місті Тернополі має більше, ніж 3 поверха, там по цьому ДБНу буде обмеження щодо встановлення газового котла. Залишається в людей тільки електроопалення. Електроопалення, які є шляхи? Це або керамічні панелі, або електрокотли, або конвектори електричні, або теплові насоси. Все, що працює на електриці. Тобто це комісія рекомендує, ну не рекомендує, скажімо, а дає висновок, який котел ви маєте придбати. Чи ми вже маємо розуміти, на що ми йдемо, якщо це точно електричний котел, порахувати вигідно, невигідно і таке інше. Перш ніж починати цю коломийку, скажімо так, людина повинна обдумати, щоб не робила непотрібних рухів, для чого іти писати, отримувати негативну відповідь, або навіть отримувати відключення, а потім стати перед дилемою, що я не можу за місяць часу до опалювального сезону забезпечити себе теплом в будинку. Треба подивитись, побачити, які є технічні умови, чи я зможу це зробити, чи не зможу. І тоді фахово до цього підходити, писати відповідну заяву. Тобто це, що про електричний котел, то це сумніву не підлягає, те, що ми можемо лише... Навіть підлягає і це сумніву, тому що в нас мережі,
в стояку в під'їзді розраховані на те, що кожна квартира буде споживати приблизно від 3 до 5 кВт. І якщо цей під'їзд захоче ставити по 7 кВт в середньому для опалення квартири, відповідно, що мережі, електричні мережі не витримують цього. І тому буде від РЕМу або Обленерго отримувати або не отримувати технічні умови. Розумієте? Тобто це теж буде обмеження. Тому зрозуміло, що тут до цього треба підходити дуже грамотно. Тобто після того, як нас відключили, ми потім куди вже йдемо, щоб нам сказали, що ставити, чи можна ставити цей котель? Ви не відключите, поки ви не отримаєте дозвіл від комісії і доки ви не отримаєте усі технічні умови, чи від газової організації, чи від обленерго. І ці питання людині допоможуть вирішити члени комісії, тому що вони її запросять, вони є її членами. Навіть з обленерго представник, з газового господарства представник є, санепідемслужби є представник, тобто там кожен по своїй роду діяльності є представником цієї комісії. І все-таки на завершення, щоб ми розуміли, тому що цей період відключення потрібно здійснювати до 1 жовтня наступного року. Тобто, щоб розуміти, коли час поставити котел і таке інше, що всі документи треба так до травня хоча б, напевно, влітку вже все розуміти, що ми можемо цю процедуру виконати. Доки ви приймаєте ці заяви, чи є якісь терміни? Терміну прийому заяв немає визначено. Є визначений виключно термін по відключенню. Тобто, уже термін відключення як багатоквартирних, так і надальних споживачі минув, але кожен зможе, хто отримає дозвіл по завершенні опалювального сезону. Чи це буде 15 квітня, чи це буде 1 квітня, вже покаже погодний режим на наступного року. Але, кажу, терміну нема, виключно, якщо Верховна Рада внесе якісь корективи чи зміни. Я вам дуже дякую, що були гостями нашої студії і ще дещо прояснили в цій ситуації. Ми обіцяємо нашим глядачам, що будемо ще до цієї теми повертатися, тому що бачимо запит у суспільства. Наші телефонні лінії також обриваються, коли ми анонсуємо тему про можливість встановлення індивідуального опалення. Отож, обіцяємо вам зустрітися в такому товаристві ще раз. Це була програма «Тема дня». До завтра. Кажу вам побачення. На все добре.